Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії Максим Москалець. Привіт, Максиме. Доброго дня. Доброго дня, колеги. Поговоримо сьогодні про таке. Укрзалізниця дізналася про, нарешті, я так зрозумів, про те, що у нас є смертельний випадок. І її дії такі, ну, плани, як нам уже підсказали, що а давайте ми їх всіх відправимо. Ну, це такі були плани. Поки що в думках, не на папері. Давайте ми їх всіх відправимо на карантин. Замість того, щоб все-таки зробити так, як ми пропонуємо, заспокоїти людей, заспокоїти, скажімо так, сусідні станції, депо, тому що всі розпереживалися, всі ж дізналися. І зробіть тести, заспокойте оці хворі, оці не хворі. На даний момент, що я хочу вам офіційно заявити, дружина і син отримують, зараз уже ось отримують на руки ці тести. Їм зробили по два теста. Тести негативні. Абсолютно. Дружина і син померлого працівника, так, від ковіду, так? Так, так. Вони абсолютно здорові, заспокоїлися, видихнули. І не робимо, як говориться, з мухи слона. Більше, як говориться, ми цю тему трогати не будемо. Дамо людині спокійно від цього всього відходити, тому що це горе. І ще раз прошу колеги, якщо там, може, сусіди є, бачитимуть це відео, я вас прошу віднестись, як люди до цього повинні відноситись, а не... Тобто кожен із нас міг би опинитися в цій ситуації. Потрібно залишатися людьми. Да. Тому я вас прошу спокійно. Щодо Укрзалізниці, ще раз вам говорю, зробіть тести, заспокойте всіх. І не потрібно от тих, як, ну, як відбуває, що робить Укрзалізниця і робила до цього. У нас одні на самоізоляції, другі в простої. Кого змогли, випхали в відпустку без збереження заробітної. Що, я скажу так, люди, які підписали такі накази і з цим погодились, ну, скажімо так, спасіння утопаючих. Ну, ви поняли. Да. Я тут без слів просто. Я не знаю, хто погоджується на відпустку без збереження, це треба бути дуже крепким умственно. Отакі діла. І не треба говорити про те, що вас змусили і так далі. Ніхто нікого не має права змушувати. Тому повторю хронологію того, що відбувалося в нас в депо. Шановні, ви всі прекрасно знаєте, перший початок карантину. Нам видають, ну, як і в деяких депо взагалі нічого не видавали, ну, нам видали паперові серветочки з резинками, і це ми повинні були використовувати як маски. Це першу неділю, після чого ми сказали, ну, товариші, так не годиться. Я написав рапорт про те, що відмовляюся працювати. Після цього домовились з керівництвом. З ініціативи начальника почали тут шити маски, ми закупили, антисептик з'явився, все є. Дещо це... прислали із філії. Тисячу з чим-то масок за весь період. Ну, якщо інформація не обновилася, ну, я думаю, ні, тому що кинули, як ото кажуть, собачкам кістку, все, все. Це все те, що від Укрзалізниці. Все решта, те, що відбувається в нас депо, це все було з ініціативи самих працюючих, тому що, як говориться, опять же ж таки, спасали себе самі. По телебаченню ми бачимо одну інформацію, що це вже дуже страшно, все там, там мені дуже подобались відео, там, де говориться, сиди вдома, але ходи на роботу, підвези медика, але ні з ким не контактуй. Принеси харчів там стареньким сусідам, але не ходи в магазин. Ну, ви розумієте, ніхто не міг дати чіткої інформації, як себе вести, що робити, як діяти.
маска то потрібна, то не потрібна, і отак постійно то маски є, то масок нема. Ми в депо виробили свій алгоритм, ми працювали так, щоб люди були спокійні і були всім необхідним забезпечені. Хтось на це все не звертав уваги, хтось доволі так яро вимагав того, щоб в нього все було, антисептик, щоб кабіна була опрацьована. Я всіх розумію, це все побажання кожного. І кожен має право захищати себе, як він того бажає. Хоче, щоб в кабіні було все стерильно, він має право на це. Комусь це не потрібно, він також на це має право. Тому в нас депо було все забезпечено і на даний момент забезпечено. Термометри закупили. Знову ж таки, знову не Укрзалізниця, в якої коштів немає, так? Завжди бідні, у нас. Бідні, нещасні. Хоча відрапортували, що вони знову ж таки закупили їх декілька тисяч. То чомусь... Ну, в даному випадку в локомотивне депо Кременчук Максима хто закупив два термометри? Ми. Профспілки. Да. Повторюємо ще раз. Бо там у нас є представники охорони праці, які дуже постійно люблять писати нам коментарі різні про те, що ми собі там ордена, медалі цепляємо. Ну, ми на цю тему з ними особисто переговоримо. Я вже написав їм листа. Хай дадуть подробну інформацію про те, що вони зробили. Який план дій вони провели, які заходи вони провели, які вони провели лекції там, і або приходили там накази якісь, або якусь інформацію для ознайомлення, ну хоча б що вони, хоч щось вони зробили. Я от почекаю відповіді, вам обов'язково потім це все продемонструю, що вони там намалюють. Ну, знову ж таки повторюю, від представників Укрзалізниці, іменно оттуда, те, що тут по депо начальник робив, ми там половина, скажімо так, колектива охорони труда маски шила, за що їм дякую, скажу. Вони працювали там своєї ініціативи, не своєї, але працювали над цим. Да. І не тільки представниця охорони праці, там жіночий колектив наш, працювали. Всі були в однім, як кажуть, казані. Вони всі прекрасно знають, що всі працюють друг на друга. Так само в будь-якому депо, в будь-якому підприємстві. Але наголошую, зі сторони Укрзалізниці ми не бачили жодного піклування про своїх співробітників. Вони там собі премії виписують, вони, ну коротше, молодці, вони вміють працювати над тим, щоб поповнити свій гаманець. Але на місцях це все дуже... І дуже ви розумієте, ви бачили, ви знаєте. Тому, я ще раз наголошую, заспокоїлись, всі працюємо і не допускаємо повторення нових санжар на своїх підприємствах. Тому що всі ми під Богом ходимо, і ніхто не застрахований від такої, скажімо так, біди. І підтримуємо один одного, тому що, як ми бачимо, ні держава, ні Укрзалізниця про вас думати на даний момент чомусь не хоче. Дякую, підписуйтесь на канал, коментуйте. Будь ласка, будемо відповідати. Звуком, думаю, уже питання ми вирішили. Так що до зустрічі. Дякую, Максиме.